коли ми молоді, ми маємо найбільше сили, найбільший потенціал сили є в нас. Цей час старався провести не намарно і раджу кожному не провести його впусту. Можна його просто прогуляти, змарнувати, можна наробити багато помилок. І взагалі я думаю, що в молодості всі наші досягнення, наші успіхи і всі наші проблеми, які ми наробили, вони в нашому житті в майбутньому відгукнуться. Тому варто не допустити багато помилок, тим більше кардинальних помилок, які можуть просто змарнувати наше життя, нашу долю.